Чого я так довго в цьому періоді, коли я... не я. Якась не та версія, до якої я звикла. І нове пофіксане оновлення ніяк не приходить. Я, звісно, можу все скидати на якийсь там Меркурій, на міжпланетну втрату сенсів. Але що мені робити тут і зараз? Як з цим справитись? Я просто хочу себе знову знайти, відкопати, створити хоч щось. Як мені це зробити? Що мені треба зробити? Всім привіт! Мене звати Анюта, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Якщо ви новенькі, то там лайк, підписки, все таке, мені приємно буде дуже. Я не знаю, що зараз з усіма нами, цим світом, чого, просто чого, я, купа моїх близьких людей, мої підписники, з якими я переписуюсь в Директі, почуваються зараз так загублена, як ніколи раніше. 100% впливає війна, те, що ми так багато дивимося на життя інших людей в соцмережах, точніше сказати не життя, бо це дуже загальна фраза, а на моменти з життя, які нам показують. Відчуваємо фому, постійно себе порівнюємо. Блін, в 20 років хвилюємось, що ми ще не стали доларовими мільйонерами. Та хоч гривневими. Хоча там європейці живуть до 30 у батьків, в університеті навіть не думають про те, що їм треба працювати, і їм ок. І вони набагато емоційно легше живуть це життя і ці свої молоді роки. Я не знаю, як краще, але ми з вами такі, які ми є. І, Боже, знаєте, оця загубленість і оце постійне надумування, overthinking, як всі зараз кажуть, це таке порочне коло, і в ньому можна так сильно застрягнути. От, наприклад, я зараз точно в якомусь трансформаційному періоді, як якийсь, блін, трансформер, бо цей період дійсно дуже довго триває, але я прям відчуваю, наскільки просто через різних людей, ситуацій я вчусь і покращуюсь як особистість. Але просто, як же сильно мене цей період загнав. Бо, наприклад, взяти ось цей мій YouTube-канал, на який я зараз знімаю відео. Очевидно, що я вже далеко не та Аня, яка колись знімала відео про школу, підготовку до іспитів, переїзд і життя в гуртожитку. І так само я розумію, що змінились і виросли ви, моя аудиторія. Та з іншого боку, я ніби маю кучу ідей в своїй голові, але не знаю, як їх точно реалізувати. І замість того, щоб пробувати експериментувати, я просто 2 місяці нічого не знімала на цей YouTube-канал. Я дозволяла своїм думкам так довго залишатись лише у моїй голові, що вони просто втрачали сенс, актуальність, моє бажання їх реалізувати. І я зрозуміла, що це просто якась така безглузда фігня. Бо, блін, я обожнюю знімати відео, я обожнюю просто всі аспекти цього процесу, починаючи з того, щоб описати всю свою ідею десь там на папері, придумати, як будуть виглядати кадри, який текст я хочу для озвучки. І закінчуючи монтажем і там створенням обкладинки для відео, я обожнюю просто кожен цей процес. А я замість того, щоб робити те, що я люблю, і просто ще більше розвиватись у цій сфері, я обирала просто накручувати себе і доходити до якихось, ну, абсолютно абсурдних думок. Зараз, знаєте, незважаючи на те, що я говорю вам тут, розказую про такі речі, ну, от важкі для мене, про такий, ну, от жорсткий період життя, через те, що я вийшла на вулицю, і тут сяє сонце, це просто неймовірне. Пташки, я не знаю, чи ви чуєте, якщо бачать пташки, але це просто якісь нереальні звуки. Я дуже кайфую від цієї атмосфери. І от знаєте, що я вам хочу сказати? Треба просто пробувати. Починати. Можливо, через певний час доходити до висновку, що, блін, не моє, робимо далі щось інше. Але найважливіше, треба просто перетворювати ось цю думку в вашій голові у дію. Бо все те класне, що ми з вами маємо у цьому світі, всі інновації, всі якісь, я не знаю, як цей iPhone, наприклад, який я тримаю в руках, їх створили люди не ідейники, а реалізатори. Люди, яких не просто осяяло в якийсь момент чимось геніальним, а які цю геніальну думку змогли розвинути до такого масштабу, що це тепер стало реальністю. Я зараз не говорю, типу, про якісь там мега великі речі. Очевидно, не кожен з нас створить щось, що прям світ може змінити. Але те, що може змінити ваш світ, ваше життя, ви ладні створити і ладні змінити. Я от взагалі, знаєте, вважаю, що теорія важлива, але практика набагато-набагато важливіша. І у нас в суспільстві ніби інакше це якось транслюється. Ми
багато думаємо, читаємо купу статей, біографій, історії успіху, дивимось мотиваційні відео, але на практиці все це не застосовуємо. Це от знаєте, як у мене було з задачками на математиці. Я взагалі дуже любила математику, у мене мама викладає математику. І я з математики абсолютно ніколи не заучувала правила. Я читала їх, коли робила приклади, одразу в момент практики підглядала на теорію, і таким чином, роблячи подібні задачки, запам'ятовувала це правило, якраз розуміючи його в дії, у тому, як воно застосовується. А як роблять просто багато людей? Вони вчать правила як віршик, як поєднання слів між собою, абсолютно не розуміючи, що кожне слово значить і до чого це все приведе. Це отак ми з вами дуже часто читаємо щось корисне, слухаємо подкасти, ніби от запитаєш в нас поради, та ми і стосунки щасливі, будь-кому допоможемо побудувати, і бізнес, і знаємо теоретично, як мільйон заробити. А на практиці щось всю цю теорію якось не знаєш, як застосувати. Ну от взяти, наприклад, мій блог, мій YouTube-канал, я його починала, не беручи жодних курсів перед цим. Створила сама YouTube-канал, розібралась там, що, як підключається, там все не так важко, як може комусь здається. Ні, ну я там інколи плакала, бо щось не могла розібратися, але я просто така, дівчинка, мені це допомагає. А так там, чесно, не важко. Вже потім, десь через місяць після того, як я почала, я придбала навчання по Ютубу і просто одночасно все, що вчила там, застосовувала у себе в блозі. Просто все тестувала, пробувала своїми пальчиками, тикала. І як бачите, це все дало результат і дало свої плоди. Так само, до речі, я бачу і по своїм учням, які проходили моє навчання по блогінгу, успіху у цій сфері досягають ті, хто одразу починає. Не приходить лише послухати, а потім там десь, колись розгребусь по роботі, навчанню, почну. Ні. А ті, хто якраз одразу беруть і починають. Бо знаєте, який жахливий парадокс, коли вивчаєш занадто багато, але просто складаєш ці знання десь там у себе на поличку і кажеш, зараз ще трохи вивчу і потім зроблю. Так от парадокс в тому, що якраз саме так з'являється ця загубленість і абсолютне нерозуміння, куди взагалі рухатись і що взагалі робити. Це знаєте, мій тато завжди каже, Нютусь, шукай позитивчик у всьому. Так от, який позитивчик у цій загубленості? Це значить, що у вас просто величезний потенціал. Якщо ви так почуваєтесь, це вже значить, що ви багато що знаєте, багато що пройшли. І що вам залишилось, це почати пробувати, просто почати діяти. Знаєте, у якій саме сфері кайф, це взагалі ідеально. Не знаєте, приймайте це як якийсь челендж, як можливість просто багато-багато пробувати, відчуваючи себе головною героїною серіалу, чи ніби ви у якійсь грі, де вашим основним завданням є зрозуміти взагалі, хто ви, про що ви, і в якій сфері вам варто будувати своє життя. Бо ви не просто склали руки, живучи життя, яке вам не подобається, і думаючи, що типу, та пофіг, все одно нічого не зміниться. Ви у процесі, щоб це змінити, і це вже дуже класно. Єдина проблемка тільки те, що ви занадто довго думаєте і абсолютно нічого не робите. Але я тут, щоб трохи, ну, або не трохи, а нормально так, це змінити. Давайте швиденько пробіжимось по тому, чому взагалі може виникнути ось це відчуття загубленості. Перше, це певні життєві зміни і значні такі зміни. Це, наприклад, переїзд, закінчення стосунків, зміна роботи. І знаєте, якщо ви почуваєтесь незрозуміло і дійсно важко, це не значить, що це зміни на гірше. Якраз зазвичай навпаки, це лише показник того, що ви ростете і що далі лише буде краще. Але зміни – це абсолютно завжди стрес для організму, і це, на жаль, варто розуміти, приймати і з цим справлятись. Друге – це відсутність чітких цілей. Є така фраза, яку я просто обожнюю, якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то ти ніколи нікуди не прийдеш. І, на жаль, але це факт. І я не кажу тут про те, що ви маєте розуміти, як виглядатиме ваше життя через 5 років, але розуміти свої цілі, наприклад, хоча б на місяць, на тиждень, дуже важливо, щоб мати певну таку структуру у своїй голові, бо наш мозок дуже любить структуру, і хаос його просто, якщо чесно, сильно-сильно лякає. Ще це може бути необхідність зробити важливий вибір, це завжди дуже важко, і це те, що особливо мене дуже лякає. Це в цілому глибоке нерозуміння самого себе, невдоволення життям, особливо невдоволення кар'єрою, і зовнішні удари. Ну, ми з вами зараз в цілому живемо в
ситуації в час, коли те, що відбувається кожен день, це зовнішній удар. І мені здається, найгірше почуття оцієї загубленості створює якраз комбінація всіх цих факторів. Зараз я піду додому снідати, і потім після цього ми з вами розберемось, що взагалі робити в цій ситуації, і що робила я, щоб з цього стану себе поступово крок за кроком вивести. Але одночасно з тим, щоб допомагати собі з цим відчуттям справитись, його треба прийняти. Як казала одна акторка, коли ви нарешті визнаєте, що це нормально не мати відповідей, і це нормально не бути ідеальним, ви розумієте, що почуття розгубленості є нормальною частиною того, що означає бути людиною. Це почуття – це природна реакція організму на зміни, і це свідчить лише про особисте зростання. І знаєте, от найперше, що вам треба зробити, це просто дозволити собі бути у такому стані певний проміжок часу. Не намагатись втікти від нього, заваливши себе роботою, особливо якщо ви дуже загублені саме через роботу. Наприклад, кожен день там ходите в одне й те саме місце, робите одні й ті самі дії, відчуваючи, що це точно не ваше. Хочете знайти те, що ваше, але як ви його знайдете, якщо у вас просто немає вільного часу і ви постійно завантажуєте тим, що не приносить вам задоволення і що якраз ще більше і більше занурює вас у цю емоційну яму. Дозвольте собі трошки понити. Якщо вам є кому виговоритись, є людина поруч, яка вас може підтримати, то попросіть у неї про допомогу, зверніться там до психолога, якщо відчуваєте, що це саме те, що вам допоможе. Або найбанальніше, найпростіше, але те, що ми забуваємо і не думаємо, що це важливо, випишіть свої думки на папір, у ваш особистий щоденник, чи, можливо, просто в нотатки в телефоні. Головне, просто не глушіть ці емоції, а живіть їх. Бо знаєте, яка в цьому всьому є одна дуже класна річ? Вам просто набридне нити. Нам дуже швидко набридають нудні речі, а нити нудно. В якийсь момент ви просто перестанете себе жаліти, бо вас просто нудитиме від свого постійного ниття, і ви дійдете до того, що типу, блін, може вже досить? Може вже давай щось робити, а не просто продовжувати нити і нити? Також варто дати собі перерву. Не треба думати, що через 2 дні вам стане легше. Можливо, вам не стане легше і через тиждень. У кожного абсолютно різна ситуація, я не знаю, через що саме проходите ви зараз. Єдине, що я точно знаю, що ви з усім справитесь, як ви зараз вірите в себе чи ні, я у вас точно вірю. Ви вже багато через що пройшли, просто часто про це забуваєте. Дайте собі на цей час і разом з тим, можливо, знаєте, поставте такий дедлайн собі на ниття. Типу, от зараз даю собі там тиждень на те, щоб драматизувати, плакати під найдраматичніші, найкінематографічніші пісні, під заходом сонця, гуляти одній по місту, проживати, в общем, ці моменти наповну, їсти кожен день своє улюблене морозиво. І за цей тиждень давай з усім справимось, сфокусуємось на цьому, а не просто будемо знову розпилятися на все і плювати на наш стан. І нарешті зійдемо до розуміння, що взагалі нам робити з нашим життям. Також дуже важливо в такі моменти сфокусуватися на своїх основних життєвих цілях та цінностях. Як я вам пам'ятаєте, говорила про причини, чому взагалі це відчуття загубленості може з'явитись, якраз часто це через те, що ми не розуміємо наші цілі. Особливо наші істинні цілі. Бо якщо ви там писали цілі ваші на 2024 рік і в цей час дивились відео інших людей про їхні цілі, чи читали якісь статті і написали собі ті ж пункти, які казали вони, то це не ваші цілі, це їхні. А які ваші, мабуть, ви на 100% ще не знаєте. І, можливо, навіть не дозволяєте собі про них дізнатись. Просто під час їх формування завжди треба запитувати саме себе, що я люблю, що я хочу, і яке я хочу відчуття, наприклад, мати через рік. Можливо, ви не знаєте, де саме ви хочете працювати, де саме ви хочете жити, але
Як я хочу, щоб проходив мій день через рік? Які я хочу відчувати емоції всередині себе? Чим зараз моя от ця точка, в якій я знаходжусь, відрізняється від тієї точки і тієї мене, якою я хочу стати? І що взагалі мені треба зробити крок за кроком, щоб якось поступово до тої себе дійти? Не треба одразу ставити собі якісь капець важкі завдання і давати відповіді на, я не знаю, запитання, в чому сенс вашого життя. Треба просто думати про бажання, які приходять вам в голову, і знаходити спосіб, як їх реалізувати. Таким чином ви дійсно будете йти крок за кроком туди, куди ви хочете, і реалізовувати ваш потенціал. Також ще дуже важливо приділити якісно час собі. Не лише ниттям одним можна зарадити, можна записатись на хобі, яке ви давно хотіли спробувати, більше часу приділяти, наприклад, на догляд за собою, піти на спорт, який ви давно хотіли, чи танці. По факту, то у всіх нас є щось таке, що ми або обожнювали в дитинстві, і, на жаль, там з плином часу в нас не вистачає на це часу, ресурсу, або те, що ми 100% впевнені, що ми хочемо спробувати тут і зараз, але от якось відкладаємо, думаємо, що вже запізно, чи це там занадто дорого, чи ще щось. Хоча, блін, ну якщо ви хочете, і якщо щось всередині підказує вам, що варто спробувати. То чого ні? Є люди, які в 40 років стають акторами. Є, які в 60 років змінюють професії. А мені здається, більшість людей, які дивляться зараз відео це, вам, як і мені, там близько 20 років, і ви думаєте, що вже часу немає? Що у вас вже нічого не вийде і що вже запізно? Ну це ж взагалі не так. Типу, я розумію в моменті оце там відчуття глобалізоване, драматизоване, що все, нічого не вийде, я ні на що не здатна, мені там вже 20 років, я нічого не досягла. Але, блін, у вас ще так багато часу, щоб щось досягти, якщо це просто усвідомити. І нарешті почати щось робити. І те, що, мабуть, найбільш важливе, але про що, як на мою думку, взагалі майже не говорять, це приглушити зовнішній шум, і спробувати більше прислухатись саме до вас. І дійсно ваших бажань. І цілей. І всього, блін, вашого. Постарайтесь зрозуміти, що саме хочете ви. Можливо, перестати так багато слідкувати за життям інших і наслідувати їхнє життя. Повторювати чиїсь дії, копіювати, думаючи, що у вас вийде так само, якщо робити те саме. Бо це просто не так. Абсолютно не так. Ми всі у цьому світі різні, щоб прожити різні життя. І мені здається, це і є цікавою, мабуть, пригодою, те, що ми з вами тут. Бо це ж не просто так, по приколу. Ми в цей час, в цьому там місці, в цій країні. Це дійсно класно, що ми живемо в такому світі, де я можу поставити камеру, поговорити з вами, поділитись тим, що мене турбує, чимось, що я, наприклад, вивчила, там зрозуміла за певний проміжок часу. Ви можете це послухати, вам можуть відгукнутися якісь думки. Але дуже важливо це все аналізувати. Не просто там повторювати, наприклад, що я кажу, чи ще якісь думки, їх зараз в інтернеті так багато, а формувати свої власні думки, бажання, цілі, мрії, переконання, все. Бо так ви будете вами, а не копією когось ще. Так ви нарешті крок за кроком знайдете себе, побудуєте себе. Мені, до речі, це більше подобається, ніж знайти, бо, блін, ми ж наче нікого не теряли, хоча я інколи так потеряно себе відчуваю. Ми з вами якось протягом цього відео так багато встигли. Я зібралась, погуляла на природі, зробила макіяж, поснідала ще перед цим. І протягом цього всього трохи виговорилась вам. Бо, якщо чесно, я дуже сумувала за тим, щоб просто так щиро стояти, сидіти перед камерою і спілкуватись з вами, розуміючи, що, блін, ну десь там, за екраном, комусь з вас точно всі думки відгукнуться. Щось з цього, то 100%. І закінчити це відео я хочу однією фразою Нільса К'єра, яка мені дуже прям дуже відгукується. Ті, хто заблукав, завжди знаходять нові шляхи. По-іншому просто ніяк. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Це відео вийшло, мені здається, дуже простим, але дуже душевним і таким якимось, таким, яке я б сама з радістю дивилась.
Оце для мене, до речі, найважливіший критерій того, чи класно щось вийшло, чи ні. Можете брати цей критерій собі з будь-чим, просто що ви створюєте, і з будь-чим, що ви робите. Да, якщо вам сподобалось там відео, чи щось відгукнулось, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар. Я чула там від 7 слів треба писати, тоді воно там допомагає алгоритмам просувати відео, бо я дуже хочу, щоб просувався класний україномовний контент. І хочеться його створювати. Так що всіх люблю, цілуюся, обіймаюся і всього найкращого бажаю. Ця фраза моя мощна. Гарного всім вам дня, вечора, ночі. Люблю вас.